Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy було багато дискусій, потрібно її в основному звичайні, але ми вирішили, що ми не дамо шансу вкрасти в наших дітей такі гарні свята, як День Святого Миколая, не дамо шансу вкрати Новий рік, Різдво. І ми її прозвали також символічно «Наша ялинка незламності», тому що ми хочемо показати, що нас, українців, не зламати. І незважаючи на великі виклики, які сьогодні є, навіть тільки сьогодні вранці була атака дронами камікадзе зі сторони Росії, які хочуть заморозити українців, залишити без тепла, водопостачання, електрики, але тим не менш ми боремось, і нас просто так не зламати. Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ялинка, в принципі, це невеличкий шматочок радості для наших людей, навіть такі смутні темні часи. Вона працює від генератору, що всім нам показує, що війна ще далі триває, що перебої з світлом є. Ось, але свято нас забрати росіяни не зможуть. Ой, ще двічі дрім, вже приходить Новий рік, Святий Миколай на всі поберіг. Усі діти України просять кінця війни.